Формадол – таблетки від головного болю. Чорноморська зернова ініціатива, відома як «Зернова угода», припинила своє існування. Принаймні, така офіційна позиція країни-окупанта Росії. Ініціативу постачати українське зерно бідним країнам Африки, Азії та Латинської Америки ухвалили 22 липня 2022 року. В розпал війни безпеку кораблям-перевізникам збіжжя гарантували ООН, Туреччина та сама Росія. І після кількох пролонгацій 17 липня 2023 року країна-окупант вийшла з угоди і відмовилась гарантувати безпеку у північно-західній акваторії Чорного моря. Якщо перекласти з дипломатичної мови, це означає, що росіяни будь-якої миті можуть завдати удару по цивільним судам. Чи може зернова угода функціонувати без Росії? Так, переконаний заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Цілком реальний шанс. Тим паче, досвід у нас є. В листопаді 22-го року, коли Росія призупинила, потім вийшла зернова ініціатива, в рамках наших домовленостей з Турцією ООН ми виконали взяті на себе зобов'язання, експорт з України йшов. Туреччина зі свого боку приймала кораблі, які йшли з України. Захистити кораблі з українським збіжжям в Чорному морі, окрім Туреччини, здатні ще кілька країн, які мають сучасний і потужний флот. Туреччина своїм флотом супроводжуючи, або додатково долучивши ті країни, які мають вихід до Чорного моря, в тому числі, які є членами НАТО, маю на увазі і Румунії, наприклад, і Болгарії, яким зі свого боку теж могли здійснювати контроль безпечного проходження комерційних суден. Поки частина Чорноморського коридору є небезпечною для цивільних кораблів, Україна буде експортувати зерно в рамках ініціативи іншими доступними шляхами. І тут зростає роль наших дунайських портів. На сьогоднішній день малі порти, мається на увазі через Дунай, фактично дають можливість експортувати порядка 2 мільйонів тонн щомісяця. Є потенціал нарощування ще до 1 мільйона тонн, тобто в сумі порядка 3 мільйонів, там навіть трошки більше, 3,2 навіть можна буде мільйони експортувати за рахунок роботи з нашими партнерами, маю на увазі з румунською стороною, тому що вони, власне, приймають наші вантажі. Паралельно збіжжя можна експортувати залізницею. Щоправда, це поки найбільш дорогий і найбільш невигідний шлях для українських аграріїв. Також експерти не виключають, що росіяни спробують повернутись в зернову угоду за кілька місяців, бо їм потрібно буде продавати власний врожай та сезонні добрива. Але реалії доводять, що Чорноморська зернова ініціатива здатна існувати без Росії, втім, як і весь цивілізований світ.